Це питання. Ми говоримо, давайте так, ми трошки звузимо. В общем, хто к вам запишеться, то це буде ваш. Ми трохи звузимо коло питань. Всіх приймаємо. Оскільки ми говоримо в першу чергу зараз про медіапроспілку і членів медіапроспілки, то давайте поки що зупинимось на тому, що член медіапроспілки. І ми говоримо про захист їхніх прав. В першу чергу. Тобто членом медіапроспілки може бути люба людина, яка працює в газеті, в інтернеті, блогером навіть може бути, на телебаченні, або навіть працює фрилансером. Людина, там дуже проста процедура. Людина подає заяву до медіапроспілки, комітет розглядає цю заяву і каже, ми маємо всі підстави вважати цю людину журналістом і маємо всі підстави прийняти його до медіапроспілки. Все. Те, що з цього приводу скаже міліціонер дядя Вася чи кегібіст дядя Петя, це їхні особисті справи. Якщо ми вирішуємо, що людина має бути журналістом, має бути членом профспілки, для нас це питання є вирішено. І ми будемо захищати цю людину, ми будемо її підтримувати і так далі, і тому подібне. Він не має бути обов'язково членом Союзу журналістів? Ні. Вот ні. Это вот важно. Ні, да. Ні в якому разі. Ще, а мені це не відноситься. Він і може бути членом спілки журналістів. Ще раз додам. Профспілка є галузевою профспілкою. Тобто вона може включати в себе і інженерів, і інших працівників ЗМІ. Но видача прес-карт, ну тобто те саме посвідчення, що підтверджує статус як журналіста, здійснюється лише журналістами і оператором, ну тобто, що засвідчує статус журналіста. Тобто до профспілки може вступити от телеканал, да? Там є творчі працівники, да? Журналісти, оператори, диктори, ведучі, там, редактори, інші. Є інженера, там є інші якісь працівники. Режисери монтажу і так далі. Режисери монтажу. Тобто в профспілку можуть вступити всі. Тобто вона галузева, тобто працівники. І вони будуть рахувати членами профспілки. Ми їх теж будемо захищати в разі виникнення трудових конфліктів або якихось. Но прес-карта, тобто підтвердження статусу журналіста, буде лише мати ті, хто дійсно займається журналістикою. Ще одна суттєва штука. Все-таки треба розуміти, що профспілка – це незвичайна громадська або правозахисна організація. Профспілка має інший правовий захист. І якщо, наприклад, якась громадська організація виступає на захист когось, то що в цьому випадку найбільше може відбутися? Да? Ну, наприклад, на захист журналіста виступає там спілка журналістів. Як правило, це заяви, це моральна підтримка. І так далі, і так далі, але не більше цього. В правовому полі профспілка має значно більше прав у відстоюванні прав журналістів і у їхньому захисті. І це найголовніше, і ми про це зараз говоримо. Ну я ще коли буду говорити, я ще пару слів скажу. Ну, якщо журналіст, якого ви прийняли, нарушає моральний кодекс журналіста, як ви це определите, що ви будете? Ну, є комісія з журналістської етики, якщо... Да. Ну, так союз журналістів вопрос. Не обов'язково. Ні, ну, не ну аж представники теж є в комісії журналістської етики, в цій громадській організації є представники від НМПУ. Ну, і крім того, люди, які вступають до медіапроспілки, вони підписують те, що вони згодні з етичними засадами журналістів.